чому ті події, які сталися на початку 18 століття, досі відгукуються сьогодні? Це одне із епохальних явищ в історії взагалі Європи. Я так розумію, як і попереднього разу, ви казали, Закарпаття зовсім не було осторонь. Єдине місце, де тривала облога, і вони не здавалися Габсбургам, був Мукачівський замок. Бути збоку не настільки помітними. Цей фронтир, він ніколи не мав сталих ідентичностей. Тобто тут нічого не було назавжди і надовго. Перемішані народи, перемішані релігії, етноси, культури. І зрозуміло, що це потихеньку-потихеньку тліло до того, що потім вибухне і буде пов'язано із такою колоритною постаттю, як Ференц Ракоці ІІ. Вітаю, це програма «Європейське перепуття». Сьогодні в нашій студії історик Володимир Фенич. І тема нашої розмови – національно-визвольна війна угорського народу в 1703-1711 роках. Вітаю, пане Володимире. Доброго дня. Давайте перш за все поговоримо про те, чому ті події, які сталися на початку 18 століття, досі відгукуються сьогодні. Чому досі проводиться багато заходів, присвячених тій даті? Чому вона відгукується до сьогодні? Ну, це одне із епохальних явищ в історії взагалі Європи, будемо говорити так, тому що якщо подивитися на це в контексті тогочасної європейської політичної ситуації, котра складалася внаслідок тривалої, скажімо, османського завоювання, османської колонізації, османської окупації навіть величезної частини Європи, а воно почалося аж після битви під Мохачем в 1526 році. Відтак Угорське королівство де юре існує, але не існує де факто. Воно було розділено між трьома фактично суб'єктами міжнародної політики. І це і Османська імперія, величезні простори. Ну, представимо, тільки одна Буда, столиця Угорського королівства, 145 років перебувала під османами. Відтак Габсбурги, котрі підписують із трансильванськими князями, зокрема Янушем Заполя, їм у 1538 році Великоварацький мир і ділять іншу частину, скажімо, Угорщини, особливо верхній край Угорщини, ділять між собою. І трансильванське князівство починає боротися за незалежність і за те, щоб корона святого Іштвана, святого Стефана залишилася, скажімо, за ними. Хоча вона по спадковості перейшла ще трошки раніше за Габсбургами, і вони вважали себе апостольськими королями Угорщини, то зрозуміло, що це все тривало аж до кінця 17 століття, тобто добрих 170 років. І коли ми хочемо на це подивитися з точки зору, скажімо, сучасних діючих державних кордонів, зокрема Закарпаття, розділеного, скажімо, історичне, я такий термін дуже люблю, історичне Закарпаття, бо воно мало свої різні інші назви, але розділеного у 20 столітті між різними сусідніми державами, там, скажімо, Румунією, Угорщиною, Чехословаччиною, потім окремо Словаччина, коли в 93-му році розпадається вона на дві частинки, і Україна, безумовно, найбільша частина так залишилася, то нам дуже важко, знаєте, сучаснику, скажімо, його екстраполювати на ту дійсність і сказати, що а чи знаєш ти, друже, що в кінці 17 століття, і так було останні 170 майже років, ця територія, я маю на увазі сучасна Закарпатська область, просто жила в різних державах. Мукачево належало до Трансильванського князівства, і вся територія нижче Мукачева в південно-східній частині, це комітати Марамуреш, комітат, скажімо, Сатмар, комітат Берег, цей самий якраз столиці Берексазі, або сьогодні Берегу, так, комітат Угоча, моя маленька батьківщина, Сивлюш або Виноградів, так, вони всі належали до Трансильванського князівства. А от уже Ужгород і все вище в північно-західній частині, от, скажімо, Ужгород, Перечин, Березний, там, і потім піднімаємося вище, тому що Михайлівці, Земплин, Шаріш навіть, аж до Спіша, столичне місто Левоча, це все належало Габсбургам. І от у уявах того часу, в ментальній географії тогочасної людини, вони жили в різних країнах. Ужгородці, мукачівці і все, що, скажімо, ми би вкладали в цей термін. Тому, коли підходимо до кінця 17 століття, де насправді думали європейці, що вони розв'язують османську проблему і розв'язують одночасно і угорську проблему, насправді вони лише зав'язали тугий вузол суперечок. Уявіть собі, уже в 1687 році у Прешпорку, або це Пожонь, або Пресбург, або це сучасна Братислава, чотири назви одразу маємо, так, відбувся сейм, де фактично
Угорська шляхта відмовилася від свого золотого правила, золотої були 1222 року, право на повстання. Проти кого? Проти Габсбургів. Вони змирилися з тим, що Габсбурги захопили, відновили своє, скажімо, правління, значить, на всій території Угорщини, і залишалася тільки ще Трансильванія. І от після цих усіх подій, єдине місце, де тривала облога, і вони не здавалися Габсбургам, аж до лютого 1688 року був Мукачівський замок. І це тендітна, мила жінка Ілона Зріні, дружина Імре Текелі, між якими було аж 14 років різниці, він був молодший за неї. І саме через неї він входив в угорський нобілітет, бо сам не належав до тої високої аристократичної угорської дворянської касти. Безумовно, що вона зуміла тримати, скажімо, війська Антонія Карафи не могли кілька місяців взяти Мукачівський замок. Тому колись один француз напише, Маркус де Сегюр, здається, що якщо Мукачівський замок – це місце пам'яті і героїчної боротьби угорців, але це не йдеться тільки угорців як етнічних, угорців – це як громадян Угорського королівства, тобто там от, і русини, і волохи, так, однозначно, і словаки воювали. Це місцем пам'яті і місцем героїчної, скажімо, такої пам'ятки, яка постійно буде в пам'яті цих народів. То для Габсбургів і австрійців це місце ганьби і сорому. Габсбурги, котрі в розумінні, скажімо, частини шляхти, котрі змирилися з габсбурзьким воюванням, вони були апостольськими королями Угорщини, але була частина дворян, котрі з цим не погоджувалися. І тут, наприклад, виринає перше прізвище, котре це комес комітату Унг, от, зокрема, це міста Ужгорода і Ужанщини цілої, граф Міклош Берчині. Коли в 1691 році помирає його чарівна дружина Крістіна із роду Другетів, теж знаменитий рід, який володів були комеси Другети ще з 14 століття Ужанського комітату, і вони володіли цими домініями Ужанська і, скажімо, там Гуменська домінія, так? І помирає буквально через місяць, вона це було в березні, буквально в березні, так, а у квітні помирає Валентин Другет, єпископ, останній із чоловічих, так, роду Другетів. Він же не мав наслідників, то вдовець Берчині, ну, ніби претендував по закону на спадщину своєї покійної дружини. Але виявилося, що домінію викуповує Леопольд Габсбург, тобто австрійський імператор, або імператор Священної Римської імперії, і він же король Угорщини. І вони заходять у конфлікт. І ось підходимо вже до цієї вуголу, який здавалося, що вони розв'язали, а насправді вони його зав'язали. Так от, Берчині, який змирився, бо почав Леопольд йому погрожувати застосуванням війська, змирився, він погодився з тим, він мав викупити всю домінію, причому мав виплачувати тривалий час, там велика сума, 175 тисяч флорінів була визначена, він мав сплачувати довгий час, але в кінці кінців він затаїв певну обіду. Бо ж розумієте, велика частина угорського нобілітету, угорського не лише за етнічністю, бо було багато було хорватів серед угорської знаті, було багато, скажімо, і слов'ян, ну менше, але хорватів було доволі велика частина, так? Вони не змогли це проковтнути, так як має бути. І починає Берчині шукати, він би вже виступив, але йому не бракує чого? Легітимності. Виступ проти Габсбургів мав бути легітимний. Навіть якщо вони в Прешпорку чи в Пожені признали, що вони не будуть застосовувати золоту буллу 1222 року, але тим не менше в когось жевріла така, знаєте, все-таки, ну, навряд чи неприязнь якась, але в тому сенсі, та, образа, що вони десь в якомусь у другорядному статусі. Вони ж були кимось, а тепер вони стають у якомусь іншому статусі, пониженому статусі. І зрозуміло, що це потихеньку-потихеньку тліло до того, що потім вибухне і буде пов'язано із такою колоритною постаттю, як Ференц Ракоці ІІ. Ференц Ракоці ІІ натомість є ким? Є сином, значить, ну, свого батька, Ференца Ракоці І, так? І, безумовно, мами Ілони Зріні, котра походила від Петра Зріні, або Петера Зріні, учасника повстання змови Вешелені ще на початку 70-х років 17-го століття. І безумовно, що коли, скажімо, сталася оця ситуація, їх приборкали, то, звісно, що малолітні Юліана і Ференц, вже який старий Ференц ІІ Ракоці, так, вони виховувалися під опікою Габсбургів.
І мамі з рідні не дуже дозволяли впливати на їхнє формування. Тому до кінця 17 століття, ну, майбутній, да, знаменитий князь Ференц Ракоці II, він мав такі, ну, принаймні, на показ він не видавав свої антигабсбурзькі ці симпатії. Він виховувався в такому єзуїтському середовищі, переважно на чеських землях. Потім він закінчував і в Празі університет, ось закінчував і в інших місцях університети. Так, одним словом, він виховувався, скажімо так, як майбутній австрійський чиновник високого рангу. Але тим не менше, в 1697 році вже точно є встановлено, що до нього підходили, можливо, це були берчені, можливо, це були люди берчені, про те, щоби організувати повстання. Повстання в стилі Імре Текелі, тобто так, куруців, яких ви згадували. Так? І Імре Текелі, треба віддати належне, дійсно вдалося, ну, величезну простору, це 14 комітатів Верхньої Угорщини, тримати під контролем великий час. Тоді Ференц Ракоці відмовив. Відмовив. Він не погодився, він не був готовий, напевно, і так далі. Але в 1701 році те, що вже відомо, що від Неві, офіційній владі, стало відомо, що Ференц Ракоці веде таємні переговори із найзапеклішим ворогом Габсбургів, це Людовіком XIV, я маю на увазі династію Бурбонів, котрі воювали якраз на початку 18 століття за іспанську спадщину. Габсбурги і Бурбони. І безумовно, що будь-які, скажімо, ці перемовини, вони виглядали як сепаратистські за спиною офіційної влади Габсбургів. І тому зрозуміло, що він навіть був ув'язнений один час, його навіть тримали у в'язниці в самому Відні Ференца Ракоці. Так. Але потім вдається і йому, і Берчені, графові, комісу цього комітету Ужанського, Унк, втікти до Польщі. Саме туди до нього приходять Томаш Ессе і Альберт Кіш, котрі вже в 1701 році в Потисці почали відновлювати цей курицький такий тихий, млявий, але систематичний рух. Бо, знову ж таки, це повстання, воно має і аристократичне, якби, походження своє, бо пов'язано з Берчені, відтак, коли Ракоці погоджується, то зрозуміло, вже з цілим князем, тобто легітимність повстань, але пов'язано і з низами. Зачинателями були не вони. Так, однозначно. Ессе і Кіш, вони не належали до нобілітету, так, але тим не менше бачимо ми, що і цій частині не надто подобалися австрійські порядки. Ну, взагалі треба визнати, Австрія, окрім того всього, несла, ну, таке, знаєте, свою таку дисциплінованість. Це правда. І, скажімо, якщо згадати про такий народ, як русинів в той час, вони страшенно були недисциплінованими. І, да, це правда. Бо ще 100 років перед тим, коли була перша австрійська комісія, така, яка провіряла верхній край Угорщини весь, із Кошиця приїхала сюди три австрійські чиновники і перевіряли фактично все. То в 1572 році вони здали звіт. Ну, 100 років перед тим. І виявилося, що ці оцей народ, вони не знали навіть, скільки їх проживає. Вони казали, що в 12 комітатах вони їх нарахували. Але цей народ не платить нікому і ніколи не платив податки. Ніколи. Тому що, користуючись старим ще середньовічним, скажімо, юріс валахорум, тобто волоським правом, воно завжди передбачало на 12-15 років, де платити податок для нових поселенців. Як тільки проходив термін, ці русини, так само, як і волохи перед тим, просто знімалися з одного місця, переходили на 300-400 метрів в інше поселення, засновували нове населений пункт і знову не платили податки. І так потихеньку відбулася ціла русинська колонізація північно-східної частини Угорщини. Ну, це окрема тема. Так от, безумовно, що от підходимо до 1703 року, оці от дві потуги, тобто знизу, так, значить, в особі Томаша Ессе і Альберта Кіша, і з другого боку Міклоша Берчені, і вже Ракоці в 1703 році погодився. Пане Володимире, я так розумію, як і попереднього разу, ви казали, Закарпаття зовсім не було осторонь, так як тоді Мукачівський замок тримав оборону. Так само цього разу продовження справи куруців почалося саме на Закарпатті. Які це були населені пункти і як все відбувалося? Ну, взагалі, дивна така історія. Дійсно, Закарпаття, ну, в сучасному розумінні, але ясно, що в той час це трохи інша конфігурація, навіть не то, що трохи, вона це істотно інша. Так. Тут своєрідна така існувала, якби, ну, взагалі, таке ядро фронди проти будь-чого, проти якихось таких, знаєте, офіційних влад. Особливо це пов'язано з куруцями,
угу. Мукачівський замок, так? І з Ференцем Раковців так само. Чому? Це була Україна. Думаєте, це одна з причин? Тобто бути збоку не настільки помітними, як десь в центральній частині? Периферійність, або, скажімо, ця от фронтирна ідентичність, погранична ідентичність, вона дійсно століттями випликовувалася, тут з молоком матері передавалося. І будьмо відверті, дуже важко, знаєте, от, коли народ не є сильно організований, тобто немає своєї структури, немає свого представництва, немає свого парламенту, немає свого сейму, немає своїх комісів, зрештою. Десь там окремі русини згадувалися, як віце-жупани, але жупанів ми майже не знаємо. Немає свого високого такого нобілітету, представленого, скажімо так, у дворянстві, у сеймові, зокрема, і так далі. Хоча, разом із тим, ми теж маємо пам'ятати, з Виноградівщини походить один з найбільших законодавців в Угорському королівстві – Іштван Вербоці. Село Вербівці, Виноградівський район. Саме він в кінці 15 століття укладає знаменитий кодекс Тріпартітум, який у 1514 році був затверджений на Угорському сеймі. Ну, сейм, звичайно, війшов в історію як дикий сейм, бо тоді прийняли було рішення, що треба, значить, знищити оцих повстанців, які були на чолі з Дьордєм Дожем проти влади, так, бо їм обіцяли хрестовий поход, їм обіцяли манну небесну, але хрестовий поход відмінили. В кінці кінців їх приборкали. Але Тріпартітум Вербуці був укладений людиною, котра походить із саме з цього регіону, так, з Виноградівщини. І цей тріпартітум за невеликими змінами в часи Марії Терезії Йосипа II діяв аж до революції 1848 року. Століттями. Спочатку 16-го і до середини 19-го століття. Ну, то маємо, скажімо, і такий зворотній ефект. Але разом із тим, в дійсності, переважна більшість подій пов'язана саме із тим, що більшість повстання Іштвана Бочка і початку 17-го століття, повстання Габора Бетлена проти Габсбургів і інше. Так само пов'язано з цим регіоном. Ракуці, починаючи від Георгія Ракуці I і всі Ракуці, аж до Ференца II Ракуці включно, 1703-1713 рік, так само всі повстання були пов'язані. Або починалися тут, або кульмінаційні битви відбувалися саме тут. В даному випадку те саме ми маємо. Це можна багато чим пояснювати, але віддаленість від, скажімо, метрополії, це буде однією, 100% однією із тих найбільших ознак. З іншого боку, ну, нижче на півдні Угорщини вони не могли печатися, тому що ціле 16 століття, ціле 17, ну, майже ціле 16 і майже ціле 17, це були землі під османами. Ну, звідки там могло початися антигабсбурзьке повстання. Тому із всіх інших регіонів проти Габсбургів, решта третя частина території Угорського королівства з під самими Габсбургами, ну, то виникає питання, а де ж могли антигабсбурзькі повстання виникнути, як не конкретно у Фелвідейку, тобто верхньому краю Угорщини, тобто це той регіон, який був близько, до речі, Посполитої, перед тим Польського королівства, а ще перед тим до Київської Русі. Одним словом, на погранич, на фронтирі. І от цей фронтир, він ніколи не мав сталих ідентичностей. Тобто тут нічого не було назавжди і надовго. Ну, розумієте, тобто дуже мінливим є ця ідентичність. Перемішані народи, перемішані релігії, етноси, культури. І тут вибудовувати якусь монополітику, там, національну чи етнічну, завжди було важко. В той час ми так само бачимо, що оцей от тугий вузол, протиріч, який здавалося договорами, там, значить, капітуляціями турків і так далі, договорами і Карловицьким миром, в кінці кінців, мав бути вирішений. А він, навпаки, став зав'язаним і невирішеним, і він перетворився в такий величезний, величезний, розумієте, мат, який просто бабахнув 1703 року. І тоді Ракуці сказав у тих бережанах, та, сьогодні от, в Галичині, в Тернопільській області, добре, бо вони сказали, що народ готовий, треба тільки вождя. Угу. Це князь. Якщо угорський нобілітет, було зрозуміло, мав свої мотиви, якими були мотиви у тих простих людей? Я так розумію, велика частина повстанців – це були рутени, русини, так, прості люди, які з вилами йшли воювати. Косами, серпами, хто ж чим був, зброї не мали. Так, ну, ви розумієте, отут от за ці останні 100 років, те, що я згадував про ту комісію 1572 рік, це означало, що до цього часу вони були вільні. І коли інколи читаєш, ну, у деяких істориків, навіть і наших, що от угорське якесь було там кріпацтво чи що, до кінця 16 століття я не готовий про це говорити.
просто не готовий. А от австрійське поступово, ну скажімо так, я би не сказав, що це було закріпачення, але все-таки якесь дисциплінування, прив'язання їх до того, що треба платити податки, що треба якісь виконувати повинність, зрештою треба служити так, в армії і так далі. Одним словом, це все за 100 років виробило, знову ж таки, в них певний такий антипієтет до тих же Габсбургів, але не до Ракоці. Бо з угорцями вони сподівалися отримати лібертати, свободу. Так, недаремно ж було на прапорі у Ракоці написано такі нейтральні терміни, з жодного етнічної прив'язки. Cum Dei pro patria et libertate. За Бога, вітчизну і свободу. Те, що об'єднало нейтральні. Всіх. Це ж об'єднувало всіх. І всі хотіли, скажімо, того. Вітчизна в них ясно, що розумілася в тому контексті, в якому вони жили. Тобто вони мали на увазі якраз ту Угорщину, ту велику Угорщину. Так. І зрозуміло, що вони надіялися, оці всі, скажімо, ці селяни, напівселяни, і Есе, і Кіш, і багато хто інший, які приєднувалися до, скажімо, Ракоці, під прапорами Ракоці, воювати проти Габсбургів, що їх очікуватиме в разі перемоги, ну, а ніхто ж не очікує ніколи на поразку. Звільнення від того, скажімо, тієї залежності, тої дисциплінізації і тому подібне, що було пов'язано з Габсбургами за останні 100 років. Це треба визнати. Але вони програли в кінці кінців, і ця дисциплінізація це продовжила. І я буду казати, що, можливо, навіть на користь, тому що в кінці 18 століття, через якихось десятків років, так, ми вже будемо говорити про те, що от предки наші мали можливість вчитися у Відні, мали можливість вчитися в Римі. Так, для цього треба було дуже багато зусиль прикласти. Для того, щоб ми мали Бачинського, мали Брадача, мали Базиловича, мали Лучкая. А їх ще 100 років немає. Тому, знаєте, от цей народ, напевно, він бачив у Ракоці, ну, я так собі мислю, з тих, скажімо, джерел, що є і що доступні, і що мені відомі, напевно, як якогось манну, якусь месію, що він звільнить. З іншого боку, я б не став сильно, знову ж таки, перебільшувати русинське ангажування повстання Ракоці. Так, він їх назвав дійсно в своїх спогадах найбільш вірними. Так, найвірніший народ, генс фіделістіма. Але знову ж таки, що мається тут на увазі? В першу чергу це йшлося про русинів комітету Берег, де він є паном, де він володіє домінією, де він є, скажімо, вивертається до свого замку Мукачівського, хоча ясно, що там йому були не раді. І безумовно, що от русини Березького комітету, так, вони були дійсно ангажовані. От вони йшли із Берчині, зустрічали Ракоці біля Гукливого, десь там на тому там був той перевал, вони переходили звідти, з тої території Польщі. І дійсно, Ракоці заходив сюди, як він десь так сам і написав, що він йшов як Цезар через Рубікон. І коли Карпати перейшов, то він так і написав, що я перейшов як Цезар Рубікон у свій час. Він так собі і вмислив це. Але, звичайно, не все було гладко. Ракоці до 1707 року, в принципі, вигравав. Ну, представте, йому якийсь час належала Буда, йому якийсь час належав Пешт, йому якийсь час належала Братислава, Пожоня або Прешпорку в тому часі, Нітра, Левоча, внизу на Трансильванії. Трансильванський сейм признав його за князя, тобто окремо в Хусті було засідання. Цікава історія. Розумієте, в Довгому була поразка, скажімо, куруцьких військ, якраз, до речі, Есе і Кіш там програли. Цей Ракоці йшов, спускався з гір, якраз йшов до Мукачева, а вони в той час програли. Але це його не зупинило. Він знав про те, що вони програли, але це його не зупинило. Він все-таки прийшов, він зрозумів, що так, це невдача була перша, але тим не менше. Потім були багато інших подій, біля Вілока, отам, де пам'ятники ми маємо. В Шаланках було взагалі на Виноградівщині останнє засідання з командирами, які, скажімо, війська очолювали Ракоці. Це був вже лютий 1711 рік. Але Ракоці не хотів вірити, що він програє. І коли в 1707 році він дійшов до того, що Людовік XIV чітко дав йому зрозуміти, що підтримувати фінансово не буде, бурбони виходять із гри за війну, за іспанську спадщину, вони програють Габсбургам. І тоді стає відомо, що да, дійсно Габсбурги себе вивільнили від одного західного фронту, більше можна було сидіти. Вони можуть тепер. Так. І ці всі маршали, Раймонд Монтекуколі і багато хто інших, розумієте, вони могли зосередитися більше вже на, скажімо так, на східному фронті. Так. Я так умовно розділю. І Ракоці не мав іншого виходу, як дійсно погодитися на укладання союзницького договору із Петром І. Давід Корп, посол Петра,
приїжджає сюди разом іще із одним польським шляхтичем, який представляв польського короля, приходять до Ужгородського замку. І у 1707 році, в червні місяці, укладають договір. Ну, перемовини вели, точніше. Договір був укладений пізніше у Варшаві, вже у вересні того ж 707 року. І що пропонує Давід Корп? Він пропонує Ракоці стати польським королем. Петро не вірив, скажімо, польському королеві, бо він підозрював, що і шведським, з яким вони розпочали цю північну війну знамениту, яка тривала 21 рік, що вони і Іван Мазепа також ведуть за спиною перемовини. І він шукав союзника. Тим союзником, в його розумінні, мав бути Ференц Ракоці. Ференц Ракоці, який до цього часу вірив Людовіку XIV, виявилося, що Людовік, ну не то, що він зрадив його, просто розумієте, знову ж таки, геополітика ся змінила, і інтереси Франції понад усе. І все, і Ракоці залишився в розбитого корита, тому, звісно, що він погодився на те, він дуже сильно переживав. Є багато є документів з цього приводу. І з Берчині він часто сперечалися, чи йому це потрібно, чи ні. В кінці кінців делегація на чолі з Берчині поїхала, значить, до Варшави, і у вересні 707 року вони підписали такий договір, і він погодився на це. Ну, знову ж таки, з нього нічого не вийшло. Це вийшов пшик. Були найманці, до речі, козаки теж брали участь на боці Ракоці, воювали з гатунами. Але як? У якості найманців, з яким просто платили гроші, це їхня професія – воювати. То на боці одного, то на боці другого. І Ракоці, окрім цього, ще зустрівся з проблемою – це фінансів. І що він придумав? Він почав у Мукачівському замку карбувати монету. Так. На одній стороні було написано, скажімо, гасло із його, значить, бандеріума, тобто його прапора, так, якраз за свободу. А на другій стороні що було написано? Дві літери латиною – «ка». Castrum Mukaciensis, Мукачівський замок. Вона не була така дорога, бо це вона була така, скажімо, мідна, бронзова, так? Але в кінці кінців це хоча б трохи рятувало, так, покривало витрати, не повністю, зрозуміло, але в цілому хоч трохи покривало ці витрати. І зрозуміло, що люди Ракоці це добре розуміли і добре оцінювали. Ну, але ніде правди діти. Ясна річ, що після 707 року поступово, коли Габсбурги себе вивинили, сил стало більше, не треба було воювати з французами за іспанську спадщину, можна було перекинути і сюди. Тому вони поступово витісняють війська Ракоці, от із Нітри, і, скажімо, із Пешта, і з Трансильванії, тобто з усіх фактично боків. Оця от конфігурація, коли в лютому 1709 року, зараз його назву, у Шаланках Ракоці в останній раз збирає всіх своїх командирів і каже: «Я прийняв рішення, Шандор Каролі залишається якби моїм намісником, верховним намісником цього регіону. Він поїхав до Мукачева, а з Мукачева переїжджає в Польщу, але тут вже відбуваються події, які підходять до того, до завершення, до фіналу. У квітні місяці, в 20-х числах, у Сатмарі відбулися перемовини. Ось між Шандором Каролі, як представником Ракоці, і представником в той час Карла. До речі, тут теж інтрига. Вони не говорили про те, що попередній імператор помер, для того, щоб не було відомо для повстанців. Так, бо це би, скажімо, призвело до того, що немає нового короля, то може бути, але він уже був, але вони не повідомляли про те, що вже став Карл VI, а помер перед тим Леопольд. І відбувалося, скажімо, ці от перемовини, що перше, ви складаєте зброю, вам оголошується всім амністія, крім трьох родин, це Берчані, це Ракоці і це Форгачі. Всі решта, нобілітет, котрий був різних, скажімо, рівнів, вам надається свобода, вам повертаються маєтки ваші, тобто ніхто не буде вас декласувати і ніхто не буде від вас експропріацію все займати. Безумовно, що селяни, знову ж таки, як завжди, вони зазнали найбільше, ці самі русини. Дивіться, Березький комітет на 60%, як порахував добрий історик Антонін Годінка, на понад 60% він був спустошений. Просто спустошений. Оці от спочатку ясно, що далися в знаки оці експедиції під час Тикелі. Відтак ясно, що під час Ракоці. І за ці декілька десятків років, ну, відверто цей регіон, от чотири комітати, якщо говорити майбутнє Закарпаття, є пораховано істориками,
приблизно 90 тисяч населення всього було на 1711 рік. І це є правда, тому що коли через 40 років єпископ Мукачівський Михайло Мануїл Ольшавський проведе канонічну візитацію всієї єпархії, він нарахує тільки 120 тисяч на території 11 комітатів, а тут 4. Тобто велика депопуляція. Ну і ясно, що дуже сильно вдарило це мор. Епідемія мору 1705-1709 році, вона декілька років взагалі в Угорщині вона забрала життя за різними підрахунками від 300 до 500 тисяч людей по цілому королівству, якщо говорити. І вона сильно вдарила рівень медицини, зрозуміло, про яку медицину ми можемо говорити. І все це, якщо, скажімо, взяти оці от зміни в геополітиці, так, французи відмовляються, тобто програють боротьбу за іспанську спадщину, Габсбурги посилюють свою вплив на цій території, мор, епідемія мору, інфляція і тому подібне, все це вкупі призвело до того, що повстання Ракуці, фактично останнє велике повстання в ранньомодерній історії, зазнає поразки. Але підписують Сатмарський договір у кінці квітня, завершують всі ці моменти, значить, у кінці квітня підписувати. А Мукачівський замок здається тільки 22 червня 1711 року. І знову ж таки, тут уже немає зріння, тут уже немає Ракуці. Це просто трималося вже, знаєте, от на тому героїзмі. І знову ж таки, для Габсбургів це стає вдруге місцем сорому. І місцем героїчним, навпаки, для Угорщини, угорського народу, але в широкому його розумінні, в тому числі для русинів, в тому числі для волохів, для словаків, які воювали під бандеріями різних командирів, ну а в зірі бандеріями Ракуці, Ференца II Ракуці. Ну, але доля сталася так, як сталася. І в кінці кінців Ракуці з Польщі тікає і живе, і Берчині також трохи у Франції. До речі, син Міклоша Берчині, Ласло або Людовік, стає знаменитим генералом у французькій армії, це правда. Ну, а потім між французьким королем і османським імператором було домовлено, що вони переїхали жити під протекторат османського імператора, де, до речі, Ракуці помер у 1735 році при одному фактично секретареві своєму, невеликій такій обслузі, і все. Безумовно, що у пам'яті і угорців, і русинів, і словаків, і багатьох інших ця постать залишалася завжди, всі століття. Всі століття. Доля, звичайно, так розпорядилася, що прах, тіло Ракуці, Ілони Зрійні, матері, так, Міклоша Берчині, графа, аж у 1906 році було перевезено або звезено з різних куточків, звезено до Кошиць, і там вони покоїться, їхній прах, по сьогоднішній день у знаменитому храмі Святої Ержебет, або Ержбети, якщо вже по-словацьки чи по-угорськи. Ясно, що Ракуці став символом боротьби проти абсолютизму, це в першу чергу треба говорити. І коли ми говоримо про те, що от що все-таки краще, мати щось невелике, але своє, чи жити у великому, але чужому. Не дуже чужому. Ну, скажімо так, не зовсім чужому, але не дуже своєму. Так. Розумієте, це якраз от та от завжди дилема, яка є в людини. В людини чи часів Ракуці, чи до Ракуці, чи після Ракуці. Ясно, що хотілося бути своїм у великому, але дійсно бути своїм. Ракуці, напевно, і той нобілітет, той Берчині, так, котрий хотів пошукати порозуміння із імператорським двором у 1691 році. От представимо собі, він знаходить це порозуміння і йому не дають за 175 тисяч флоринів в борг, в оренду. Заплати за свою домінію, котра належала по праву твоїй дружині, але вона померла. Якби це питання, чи в нього були спонуки до того, щоб шукати легітимацію виступу проти Габсбургів? Напевно, ні. Тобто завжди людський чинник, і це, знаєте, образа з боку великих якихось потужних систем політичних, то в даному випадку це абсолютистських, так, пов'язаних із династією Габсбургів, воно б ніколи, напевно, не призводило до тих соціальних катаклізмів, внаслідки яких потім є жахливими. Жахливими, бо жодна людська смерть, вона не варта найвищих якихось ідеалів. Бо ми насправді не знаємо, знаєте, як Гегель казав, нема ідеальних суспільств, нема ідеальних людей. Людство і суспільство завжди прагнуть до ідеала. Але в цьому стремлінні до ідеалу ми часто один одного просто, мало того, що не любимо, ми просто готові, ладні знищити. Тому безумовно, що от частина тих, скажімо, Габсбургів, вони зрозуміли наслідки цього повстання, вони зрозуміли наслідки цієї руїни, до якої частково були й самі причетні. Адже дійшлося до того, що під час війни Ракуці було детронізовано Габсбургів, тобто позбавлено їх
претендувати на престол угорських королів. Тобто це заходило надто вже глибоко. І безумовно, що для того, щоб цього вже не сталося, Марія Терезія, наприклад, пішла навпаки на примирення із одночасною дисциплінізацією цілої країни. Але вона зрозуміла, що є різні народи, є різні релігії, і все це було вписано дуже чудово у Ratio Educationis 1777 року. Перший шкільний закон, який походить від держави, ліберальний, навіть по сьогоднішній день треба пошукати такі закони. І це входить потім у толеранційний едикт Йосипа II 1781 року, де було визнано різні релігії, так, користувалися абсолютно, скажімо, свободою віросповідання. І коли він помер у 1790 році, всі закони відмінив на смертному одязі, крім двох. Крім того, що він надав свободу селянам і толеранційний едикт, або едикт про віротерпимість. Від нього ся не відмовили. І це врятувало постійну Австрію, пізніше Австро-Угорщину, від дуже серйозних катаклізмів. Ну, за винятком революції 1848-49, котра є не виключно угорським феноменом, бо це загальноєвропейське явище, і зрозуміло, що його треба розглядати в першу чергу в контексті загальноєвропейських подій. Так чи інакше, на Закарпатті творилася історія, однозначно, про яку сьогодні дуже часто мало хто вже пам'ятає, яку мало хто пригадує і яку мало хто вивчає. А треба би. І дуже шкода, ви знаєте, у нас взагалі пішла така трошечки не дуже добра тенденція насправді. Знаєте, говорити про минуле в сучасних конотаціях, ну, це насправді своєрідним навіть злочином. Це аморально проти минулого, проти історії, проти того, що відбувалося. Знаєте, нам легко сьогодні говорити з точки зору, бо ми знаємо, чимся закінчило повстання Ракоці. А попробуємо поговорити з позиції 1703 року, не знаючи, чим воно закінчиться і взагалі, чи буде Сатмарський мир. Ну, ми легко говоримо про Другу світову війну, про будь-які події. Ми знаємо, чим вони закінчили. Тому оця тенденція говорити від позиції про події, знаючи, чим вони ся апріорі вже закінчили, це є насправді не історично, як мінімум. Це є проти історії. Тому я особисто, я думаю, що і нам вдалося хоча б трохи, поговорити саме в контексті через призму тих подій, яким вони ся тільки розгортали. Ми з вами на початку передачі не знали, чим вони ся закінчили. Дуже дякую вам за розмову. Як завжди, безмежно цікаво. Сьогодні в нашій студії був історик Володимир Фенич. Це була програма «Європейське перепуття». До побачення.